друзі, ну дивіться, зараз грає на фан-зоні, грає збірна Франції. Приходять усі на футбол майже так же завчасно, як і в Україні. Бачите, яка велика черга, всі стоять, вже майже 10-та хвилина матчу, всі ще на вулиці. Але йде дощ, це нікому не заважає, поки що невеликий. Там, дивіться, фан-зона. Ну, на віпах все добре, там ось так. Дуже багато присутніх вболівальників Північної Ірландії. Ось така штука.